справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» на телеканалі ТВ4. 2 жовтня відзначають Міжнародний день ненасилля. Це свято покликане нагадати людям, що суперечки та проблеми можна вирішити мирним шляхом. А якою буде погода у Тернополі і на Тернопільщині, дізнаємось у тернополян. Прогноз погоди на 2 жовтня. Область змінила хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі 1-6 градусів тепла. На поверхні ґрунту та в повітрі заморозки 0-2 градусів тепла. В день 15-17 градусів тепла. Мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. В день поривчастий. Вночі та вранці на поверхні ґрунту та у повітрі заморозок. Мінус 2 градуси тепла. Температура повітря в день 17-19 градусів тепла. Передаю вітання всій моїй сім'ї, і всій моїй родині, і всім тернополянам. Бажаю всього найкращого, гарного відпочинку. Жовтня свої іменини святкують Георгій, Давид, Ігор, Константин, Макар та Федір. Цільтесь на місяць, навіть якщо схибити, все одно залишитись серед зірок. А я прощаюся із вами. І вже традиційно зустрінемось на вулицях міста і на телеканалі ТВ4. Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла». Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.